Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює сьогодні. Ми з вами хвилюємось про державні підтримки сімей Миколаївської області. І нам допомагає заступник директора департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Таміла Сірбульова. Ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 42. Телефонуйте, якщо у вас є питання. А Таміла Володимирівна зараз розповість нам, на які види державної підтримки можуть розраховувати сім'ї Миколаївської області. Таміла Володимирівна, доброго дня. Доброго дня. Ради вас вітати в нашій студії, незважаючи на погоду. Але справа є справа серйозна, і, будь ласка, про державні підтримки сімей нашої області. На які види державної підтримки можуть розраховувати сім'ї? Ну, як сім'ї нашої області, так і всієї України можуть розраховувати на такі види державної допомоги, як допомога сім'ям з дітьми, яка надається відповідно до Закону України про державну соціальну допомогу сім'ям з дітьми. Також це надання пільг до громадян, мають право на той чи інший відсоток знижки на житлово-комунальні послуги, або це на придбання твердого палива та скрапленого газу, інші види пільг, тобто до десь приблизно 28 законодавчих актів громадяни можуть звертатись за отриманням пільг. Також на... А, будь ласка, пільги і допомога – це різні речі? Так, державна соціальна допомога – це до неї відноситься допомога по вагітності та пологам, допомога одиноким матерям, також допомога на усиновлення, опіка та піклування – це державні допомоги. Вони надаються в грошовій формі. А також це тимчасова допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, допомога малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам. Також на догляд за інвалідами першої, другої групи внаслідок психічного розладу. Тобто це види допомог, які фінансуються за рахунок державного бюджету. І щомісяця громадяни, які звернули за цими допомогами, їм вона призначена, отримують той чи інший розмір цих допомог. А пільги надаються, крім пільг на придбання твердого палива та скрапленого газу, вони безготівкові. Тобто, якщо відповідно до якогось із законодавчих актів пільговик має право на отримання санаторно-курортної путівки, то він її отримує вже як путівку. Він скористовується цим правом. А вже ці путівки будуть придбані органами соціального захисту населення. Також це і стосується субсидій. На сьогоднішній день це більш таке допомога, якою користуються практично більша кількість мешканців, це житлові субсидії, які є на житлово-комунальні послуги, так як і пільги, вони безготівкові. І на придбання твердого палива та скрапленого газу теж виплачується один раз на рік. Один раз на рік? Один раз на рік, що пільга надається, що надається субсидія. Це мало один раз на рік? Ну, чи достатньо? Взагалі, ну, сам розмір субсидії і пільги на сьогоднішній день по зверненню громадян, він не дуже великий. Скажімо так, якщо середній розмір отримання тонни вугілля десь біля 5 тисяч, то субсидія призначається на отримання 2 тонн твердого палива, і в залежності від кількості членів сім'ї також і визначається, скільки, яка буде компенсація за придбання балонного газу. Таміла Володимирівна, чи правильно я вас зрозуміла? Ви казали, що якщо батьки якісь ухиляються від сплати аліментів, то держава бере на себе сплату або доплату родині, яка втратила Так, в даному випадку, якщо сім'я це підтверджує довідками, що є рішення суду про виплату аліментів, але воно не виконується по якимось причинам, і це підтверджується довідкою про неотримання аліментів, ця родина може звернутися до органів соціального захисту населення і має право
на призначення цього виду допомоги, тимчасової допомоги. Поки шукають того, так, хто дітям, ухиляється. Дітям, які, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. І визначається цей розмір допомоги з цього року, як різниця між 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку і середньомісячним сукупним доходом сім'ї за попередні 6 місяців. Тобто кожні 6 місяців необхідно звертатись і підтверджувати своє право на отримання цієї допомоги на наступний період, на наступні 6 місяців. Таміла Володимирівна, будь ласка, а яка кількість громадян взагалі в нашій області користується державною підтримкою? Ну, якщо ми кажемо про пільги в області... Вибачте, у нас є дзвінок, давайте послухаємо, а потім продовжимо, так? Доброго дня, ми вас слухаємо. Скажіть, будь ласка, от для начислення субсидій зараз, за який рік, за який період беруть доходи? Если вы обращаетесь в 2016 году, доходы берутся за предыдущий год. А если уже была субсидия? Если была субсидия, она будет у вас назначена дальше автоматически. И автоматически органы социальной защиты просто запросят те данные, которые им нужны для продления субсидии. И какой нужен доход сейчас, чтобы получить субсидию или отменить наоборот? В данном случае доход для каждой семьи, он высчитывается, ну, говорим там не о доходе, а о том проценте, который семья может платить за жилищно-коммунальные услуги. И этот процент считается для каждой семьи отдельно. То есть вы берете среднемесячный доход семьи, то есть вы знаете, сколько вы получаете за год в семье, знаете количество членов семьи. Вы высчитываете, сколько вы получаете в месяц. Этот месячный доход вы делите на 2, делите на 1399 и умножаете на 15%. Это и будет процент от вашего среднемесячного заработка, который вы должны платить. Вот эта вот разница между этим процентом и теми, той суммой, которую вы платите за жилищно-коммунальные услуги, это и есть размер субсидии. То есть для каждой семьи этот размер считается индивидуально. Все, спасибо большое. Пожалуйста. Спасибо, друзі, що ви не байдужі, що ви телефонуєте в наш прямий ефір. Ми сьогодні з вами хвилюємось про державні підтримки сімей Миколаївської області. І нам допомагає заступник директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Таміла Сірбульова. Таміла Володимирівна, тож ми продовжимо. Будь ласка, яка кількість громадян користується саме державною підтримкою? Ну, якщо ми кажемо про пільговиків, скажімо так, то в області, як і в Україні, підтримується в актуальному стані єдиний державний реєстр пільговиків, до якого внесена інформація, ну, по Миколаївській області 323 тисячі в нашій області осіб, які мають статус для отримання пільги. Також на сьогоднішній день отримують житлову субсидію більше 165 сімей. Ну, якщо ми кажемо про державні допомоги, то десь біля 90 тисяч сімей нашої області отримують державні допомоги. Якщо взагалі розрахувати від кількості домогосподарств нашої області, якщо статистичні дані, то домогосподарств області більше 475, по фактичним, тобто фактично в області на сьогоднішній день 434 домогосподарства і якщо взяти отримувачів і кількість домогосподарств, то десь біля 75% домогосподарств мають той чи інший вид допомоги держави. У нас є дзвінок. Доброго дня. Алло. Алло. Я інвалід першої групи. У мене вопрос такого плана. Тобто ми живемо втроєм. Я, жена, дочь по уходу за мною. У нас всего на троих получается 2300 гривен пенсии. То есть на дитё доплата там 206 гривен. Вот. Разделить на троих у нас получается 700 гривен на каждого человека.
Вот. Я жена пошла, оформила субсидию, дали субсидию, но у меня помещение маленькое, 26,5 квадратных метров. Вот. Дали субсидию там 800 гривен. А мне придется платить там 1500, потому что котел меньше 200 кубов не берет. А мне дали только на 100 кубов. И получается, что мне надо будет платить из этих 700 гривен моих, даже если 15%, то это получается еще там 80-90 гривен. То есть у меня прожиточный минимум вообще нулевой получается. А еще, еще и надо лекарства мне, я говорю, первой группы. А вопрос? Будьте добры. Вопрос в том, это самое, вот я буду платить 50%, не 15, как вот вы говорите, а 50%. Я позвонил вчера буквально туда, говорит, мы ничего не можем сделать, у нас вот такие нормы и все. Коэффициенты, нормы там, ну она объясняла, я же посчитал. Ну выходит, что я буду платить 50%, понимаете, не 15 от моей прибыли какой, то есть ну, сколько денег у меня есть в семье вот, в месяц, а буду платить 50%. Ну, в данном случае, как бы, я понимаю, вам назначена субсидия на полностью, на всю площадь жилья, но у вас взято по нормам использование коммунальных услуг. Но, насколько я понимаю, у вас, наверное, стоят счетчики и на воду, и на газ. То есть вы платите по счетчику, по показаниям счетчика. И сказать, я не знаю, вот вы говорите 800 гривен, вы получили уведомление на оплату, что у вас субсидия 800 гривен. 800 гривен это на какой период? Если это за октябрь месяц, то там не учитано полностью месяц тепла. То есть в ноябре месяце вы получите новое уведомление, где размер субсидии будет больше, уже с учетом тепла за месяц. Поэтому в данном случае как бы говорить о том, что маленький или большой размер субсидии, это нужно видеть непосредственно документы, с которых считаются доходы полностью, все смотрите по вашему делу. Вы можете обратиться 55-00-77, и мы индивидуально проверим вашу субсидию. Да, 55-00-77, обращайтесь, пожалуйста, вам там ответят и проверят, много вы платите, мало ли платите. И у нас снова звонок, здравствуйте, говорите. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, как поступать в такой ситуации, когда в квартире прописано 4 человека, из них 3 пенсионера, а один не проживает, проживает в другом месте, но прописан в этой квартире? Ну, в данном случае проблем в этом нет. Если многие семьи сохраняют этого человека, как бы информацию про этого человека, для того, чтобы была больше норма. На каждого члена семьи считается норма использования коммунальных услуг. Некоторые не хотят для того, чтобы брать в доход, доходы этого человека, который не проживает, не считается субсидия с учетом члена семьи, который не проживает. Для этого нужно обратиться в органы социальной защиты, написать заявление на рассмотрение по комиссии. То есть и комиссия вынесет решение считать субсидию без учета данного члена семьи, который не проживает какой-то период. Если вы не можете подтвердить это справками, то выходит социальный инспектор, составляет акт материальных условий проживания, и комиссия решает. В основном эти уже в нашей области больше 5000 рассмотрено таких актов. И в данном случае, чтобы отказали, еще не было случая. По комиссии назначается. У нас снова звонок. Мы вас слушаем. Здравствуйте. Добрый день. Здравствуйте. Добрый день. Вы знаете, у меня вот такой вопрос. Почему возникла такая большая проблема для того, чтобы забрать уведомление в отделе социальной защиты? Раньше приходил, все в папочках по алфавиту лежало. Теперь стоят 30-25... Ну, по 20-30 человек в очереди, и девочка тут же печатает их. Но это же не годится никуда. Люди приходят, занимаются ночью в очередь, чтобы забрать уведомление. Оно надо, потому что мы же должны знать обязательные платежи. Если это касается города, потому что в селе таких... Да, это заводский отдел.
Заводский. То есть на сегодняшний день вы, если вы живете в квартире, то вы получили уведомление от городского центра, в котором... в смысле счета, да. Да, то есть вы получили расчетные счета, где прописаны и субсидии с размером, и сколько вам нужно платить с учетом этой субсидии. И если вы льготчик, там есть и размер льготы. Если это частный сектор, то на сегодняшний день город задействовал практически всех. И коммунальные службы, и территориальный центр. То есть уведомления на сегодняшний день в городе разносятся. Но самое большое количество в городе назначение субсидий. То есть это где-то 50% от всех назначенных субсидий, это конкретно город. Также уведомления на сегодняшний день по городу можно забрать в территориальных центрах. Почему вы говорите, что в Заводском районе нельзя забрать в территориальном центре уведомления? Просто все люди... Вы меня извините, я была только там на прошлой неделе. 30 человек стоит очередь, и девочка, вот эта диспетчер, что сидит у них, каждому выпечатывает ее. Раньше мы приходили, они стояли, лежали в папочках по алфавиту. Взял это дело, 5 минут было. Но сейчас, понимаете, оно не столь важно для меня, но я же должна знать свои обязательные платежи. Правильно, вы должны их знать, потому что, чтобы правильно платить. Но в данном случае, если вы говорите про управление, специалист... Да, на мореходной здесь. На мореходной, то есть вы были в управлении соцзащиты. И там, если вы туда обратились, они обязаны вам распечатать уведомление. То есть они распечатали уведомление, когда назначили или пересчитали, и отдали это уведомление в территориальный центр, для того, чтобы вы там могли его взять. Если вы обращаетесь в соцзащиту, в самоуправление, оно обязано вам распечатать дубликат. Поэтому нас и печатают. Я не дубликат, но там стоит 30 человек очередь, и каждому распечатают. Представляете, это же не минута дела, чтобы одно уведомление напечатать. Да, На сегодняшняя ситуация такая, потому что в городе стараются городские. Да, не хватает людей, друзья мои, не хватает людей нигде, а хороших и толковых людей не хватает, поэтому иногда создаются, к сожалению, очереди, да, Тамила Владимировна? Пока есть такая проблема, в городе есть. Притом мы ожидаем, что в отопительный сезон до конца года к нам обратится еще для назначения где-то 120 тысяч семей. Поэтому эта нагрузка на специалистов ложится. Даже для сравнения, если до, как бы скажем, спрощенного порядка субсидий утримувачей в области было 26 тысяч, то на сегодняшний день 165. Угу. Это уже и перерасчеты на следующий отопительный, это и перерасчеты по увеличению тарифов. То есть нагрузка возросла. Нагрузка возросла. Мы продолжим наш прямой эфир. Друзья, у нас есть еще час, и у вас есть час еще телефоновать нам. Тамила Володимировна, мы живемо під час змін. Зміни відбуваються усюди. А будь ласка, чи відбулись зміни у законодавстві щодо державної підтримки? Так, відбулись зміни, якщо ми кажемо про державні допомоги, то з січня місяця допомога одиноким матерям і тимчасова допомога дітям, батьки, яких ухиляються від сплати аліментів, вона призначається вже відповідно до доходів. І також перераховано всі види державних допомог з 1 травня в зв'язку з підвищенням прожиткових мінімумів. Ми будемо перераховувати ще з 1 грудня, теж підвищуються прожиткові мінімуми. І хочу звернутися до громадян, які отримують допомогу інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам. З 1 січня 2017 року внесені вже зміни, і батьки, які доглядають за дитиною-інвалідом підгрупи А, вони будуть отримувати надбавку на догляд за такою дитиною, незалежно від того, працюють вони або не працюють. На сьогоднішній угу. день це залежить, якщо батьки працюють, вони її не отримують, то з 1 січня, незалежно від того, будуть вони працювати вони або все не будуть, одне вони будуть отримувати цю допомогу. Угу. У нас є дзвінок, доброго дня. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Я вот по поводу, опять вот вам Заводского звонили, по поводу этих уведомлений, ну, так называемых распечаток, да. Значит, вы, видимо, я, конечно, извиняюсь, но вы, может быть, вы не владеете ситуацией. Я вот звоню, значит, территориальный центр, мне назначили субсидию, да. Звоню, говорю, мне нужно получить распечатку. Они говорят, нам, собес,
ничего не передают. Раньше по почте присылали, говорят, идите в собес и получайте. В центральных центрах их уже не выдают. А в собесах там бешеная очередь, это раз. А распечатку это дают на месяц. Раньше, когда первый субсидий, выдавали там сразу там на этот сезон, да, или что, присылали по почте. А сейчас на месяц, что каждый месяц должен ездить туда на транспорт тратить. Или что? Что это такое? Непонятно. Нет, вам сейчас выдали уведомление за октябрь месяц, потому что там идет неполный месяц. За октябрь. Раньше выдавали как бы там, ну, на весь этот, да, назначенный период этих вот, ну, субсидий. Там назначают до апреля там, да, или как. Она и выдается. По почте. А сейчас территориальный центр не выдает, надо ездить туда, а там люди постоянно, и выдают только на месяц, если каждый месяц должен туда ездить постоянно. И почему в собесе, почему не в центральном центре? В общем, бардак полный. Я вас услышала. Будем разбираться с городом. На сегодняшний день как бы ситуация такая, что мы были в терцентре. Я не знаю, почему такой был ответ вам. Мы были в терцентре, где есть те же папки, как вот говорила предыдущий, кто звонил. И папки есть по алфавиту, и там есть уведомления. То есть они в терцентре все-таки есть. Но то, что люди хотят обратиться именно к специалисту и задать еще вопросы при получении уведомления, то в данном случае человек идет в управление, получает уведомление, которое ему распечатают, и задает вопросы, почему здесь так, а здесь не так. Что касается того, что выдается уведомление на месяц, оно не выдается на месяц, оно рассчитывается, допустим, на год, но в октябре месяце это не полный отопительный месяц, поэтому в ноябре месяце субсидия другая. И будет она, распечатывалась эта субсидия, то есть эти уведомления и сами распоряжения о назначении, распечатываются в ноябре. Поэтому в ноябре уведомление будет повторно. К сожалению, такая программа. Пока на сегодняшний день так. У нас есть еще звонок, мы успеем послушать. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, вот моей семье дали субсидию 100 гривен. Хотя у нас 3 человека в том году работали. Теперь, значит, сын не работает, невестка учится. Посчитали, что 9 тысяч на троих – это много. Платите обязательный платеж по АЗУ 1800. А что это за субсидия? Вообще тогда лучше не давали такую субсидию. Ну, если сын не работает, наверное, ему взяли 2 прожиточных минимума, то есть если нет заработной платы. Вот, если вы предоставляете справку о том, что как бы у вас ситуация тяжелая, вы можете обратиться на комиссию, чтобы пересмотрели вообще само назначение субсидии по комиссии. Это ваше право. То есть вы можете обратиться на комиссию для того, чтобы пересмотрели размер субсидии. Тамила Владимировна, а вообще, что нужно знать человеку, когда он обращается за субсидией? В первую очередь, что потрібно знати людині, якщо вона звертається за субсидією? Ну, взагалі, необхідно правильно, повно надати всю інформацію. Тобто, це заява і декларація, два види документів, які необхідно повністю заповнювати. Велика на сьогоднішній день проблема, коли береться до розрахунку документи, і вони не повністю заповнені, тобто приходиться викликати громадян, підтверджувати. Угу. На сьогоднішній день тільки ця інформація повинна бути вся повністю записана в декларації і в заяві про призначення субсидій. А будь ласка, от зараз ми з вами спілкуємося у прямому ефірі, багато дзвінків, питань. А у разі виникнення додаткових питань, куди можна звертатися нашим людям, щоб отримати більш повну інформацію? Звертатись можна до Департаменту соціального захисту населення, це Акіма-2, за телефоном 2401-62. Це спеціалісти, які безпосередньо призначають, перевіряють державні допомоги і субсидії. І ще раз скажіть, будь ласка. 2401-62. Друзі, якщо у вас є додаткові питання щодо субсидій, звертайтеся за цим телефоном 2401-62 і вам надають. Там ви отримаєте більш повну інформацію. І Таміла Володимирівна, у
нас ще одна хвилинка, і я думаю, що саме час підбити якийсь підсумок нашої сьогоднішньої бесіди, враховуючи і те, що нам телефонувало сьогодні стільки громадян. Ну, в даному випадку я приймаю всі ті зауваження, які сьогодні прозвучали, і вони будуть розглянуті. І хочу звернутися до всіх, хто ще не прийшов за призначенням субсидії. Звертайтеся за призначенням субсидії, тому що коли громадяни вже побачать розпечатки, роздруківки за листопад місяць, де буде опалення за повний місяць, то черги і навантаження на спеціалістів щодо прийняття заяв та обробки цієї всієї інформації буде дуже велика. Тому не зволікайте і звертайтеся за призначенням субсидії вже сьогодні. Вже сьогодні. Спасибі вам, Таміла Володимирівна. Друзі, сьогодні ми з вами намагались хвилюватися про державні підтримки сімей Миколаївської області, але ви внесли свої корективи, і ми більш хвилювались про субсидії. Ну що ж, це ваше право, шановні друзі. А зараз вже й не хвилюйтесь. На все добре.